Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться у Києві. Ми на Перест-Литовському шосе. Тут сталося ДТП за участю двох транспортних засобів, а саме маршрутного таксі 700. Зараз вам скажу точний номер. 749 та мікроавтобуса Volkswagen Transporter. Ми вже на місці поспілкувалися з водіями даних транспортних засобів. Вони нам розповіли, як саме сталася аварія. Ось мікроавтобус Volkswagen розвертався так само, як і зараз, в принципі, розвертається ось ця вантажівка МАН. Але водій або не запевнився в своєму маневрі, або хотів проскочити. І, власне, сталося це зіткнення. Він зіштовхнувся з ось цим маршрутним таксі, котрий їхав у правій крайній смузі. Водій маршрутного таксі розповідає, що швидкість у Volkswagen була достатньо, він досить швидко зробив маневр та намагався розвернутись і не запевнився, що їдуть автівки. Кермувальник Volkswagen розповідає, що навпаки, крайні ліві смуги надали йому перевагу у русі, тобто призупинились, і він почав цей маневр, але вже за вантажівками не побачив, що їде транспорт у першій смузі, власне, ось ця маршрутка. Удар був доволі великої сили. Удар прийшовся Volkswagen на пасажирську сторону, там сиділа дружина водія. Жінку зараз шпиталізували до лікарні, попередньо в неї травма на обличчі, розсічення. Більше, на щастя, у цій пригоді ніхто не травмувався. На момент зіткнення у маршрутному таксі було приблизно 10 пасажирів. Каже водій, що обійшлися всі переляком, ніхто ніяких травм не отримав. Водій пересадив пасажирів в інший громадський транспорт. Також водій маршрутного таксі додає, що має понад 30 років стажу кермування, і це в нього перша аварія. Він трошки в шоковому стані від цього. Благо, що ніхто серйозно не травмувався. Як переповів нам водій Volkswagen, жінка, хоча має розсічення, його дружина, яка була пасажиркою, хоча має розсічення, але, каже, більш-менш в нормальному стані. Тут працює поліція, чекає вже слідчу оперативну групу, які вже, власне, і з'ясують, хто з водіїв порушив та спричинив цю аварію. Попередньо казав, що водій Volkswagen ось розвертався, хотів завернути в протилежний бік руху, а маршрутне таксі їхало собі по прямій. Водій Volkswagen каже, що через вантажівки не побачив, що в правій крайній смузі рухається маршрутка, тому що дві ліві смуги йому надали перевагу у русі і пропустили його для того, щоб він зробив маневр розвороту. Водій маршрутного таксі розповідає, що Volkswagen досить різко повернув і не запевнився в своєму маневрі. Хто спричинив аварію, як я вже говорила, буде з'ясовувати слідча оперативна група, яка вже під'їжджає на місце. Хочу сказати, що утворився величезний затор по проспекту Перемоги. Він починається ще з площі Перемоги. Така невеличка тянучка, а вже потім переростає в такий серйозний затор. А ось далі, проїжджаючи аварію, всі їдуть вже, в принципі, вільно. Травмувалася одна людина, це пасажирка Volkswagen. Удар прийшовся саме на її бік. Ось бачите, від удару мікроавтобус Volkswagen навіть розвернуло протилежний бік руху, тому що повертав він саме сюди, ось на Перест-Литовське шосе, як виїзд з міста. Ми залишаємося на місці, тут також працює наш оператор. Більш детальніше ви зможете дізнатися о 19-й на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде інформація у нашому телеграм-каналі. До речі, приєднуйтесь і до нашої інстаграм-сторіночки. І не забувайте бути, друзі, обережними. На все добре!